Вже наприкінці листопада у Смілі має відбутися вагома подія у молодіжному житті України. Адже саме у нашому місті зберуться учасники Всеукраїнського молодіжного форуму «Студентство. Авангард державотворення». Це стало можливим завдяки активному представнику молодіжного середовища Сміли Артему Демідовському. Наразі узгоджуються питання про співфінансування даного проєкту із міського бюджету. Наша організація виграла конкурс проєктів, розроблених молодіжними і дитячими громадськими організаціями, що проводиться Міністерством молоді і спорту України. Виграли ми з проєктом «Всеукраїнський молодіжний форум «Студентство. Авангард державотворення». Це календарний план заходів щодо молодіжної політики, пункт 1.43. Справа вся в тому, що на Міністерство молоді на цей проєкт дає фінансування у розмірі 150 тисяч гривень. Однак, у зв'язку з тим, що нашими партнерами виступає виконавчий комітет Смілянської міської ради в особі управління освіти, про що може свідчити лист підтримки проєкту, і враховуючи умови щодо порядок реалізації проєктів, а саме то, що співорганізатори проєктів мають забезпечувати співфінансування у розмірі 15% від загальної вартості проєкту, особисто я і, мабуть, ще управління освіти буде просити вас погодити зміни до програми національно-патріотичного виховання у частині, власне, до залучення коштів у розмірі 31 тисячі гривень. Це потрібно для покриття харчування учасників проєкту. А загальна вартість проєкту яка? Загальна вартість проєкту близько 180 тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Це враховуючи 31 тисячу гривень з Смілянської міської ради. І коли планується проведення? Основна частина форуму – це кінець листопада, це 3 дні. Це, якщо не помиляюсь, орієнтовні дати з 24 по 26 листопада 2021 року. І вже учасники заявлені? Чи тільки? Ні, ми тільки починаємо, скажімо так, весь цей процес. Спочатку йде моніторинг соціальної думки, тобто які проблеми є наріжними і які потребують висвітлення на самому форумі, потім самий форум. І потім, за рахунок Мінмолоді, ми плануємо видати брошури і розповсюдити їх серед учасників форуму про реалізацію державної молодіжної політики. Загальна кількість учасників, які до нас приїдуть? Безпосередньо охоплених 52 особи, це безпосередньо учасники форуму, а опосередковано через засоби масової інформації і так далі, більше 1500 очікуємо.